Урок мужності для сотні старшокласників організували вчителі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 45. Виховний захід приурочили до святкування Дня Покрови. На відкритий урок запросили миколаївських волонтерів та ветеранів АТО. Вчителі запевняють, саме такі особистості можуть навчити молоде покоління справжньої мужності. Ми працюємо не тільки заради виконання вимог щодо реалізації концепції національно-патріотичного виховання та обласної програми військово-патріотичного виховання населення, але і щоб діти, учні, учнівська молодь свідомо ставилися до патріотизму взагалі. На уроці поіменно пригадали миколаївських бійців, що загибли під час проведення антитерористичної операції, та вшанували їх подвиг хвилиною мовчання. Своїх побратимів та життя на передовій пригадали і самі гості. Волонтери та ветерани жваво спілкувалися з дітьми, розповідаючи про бойові будні. Коли йде третій рік війна, то подорослішали всі ми. І чоловіки, і діти. Але мені здається, що у них за три роки вже дуже багато помінялося. Про це свідчать і малюнки, які вони відправляють на передову, які дуже нас підтримували завжди. І навіть, не в образу волонтерам, але саме основний це груз, це саме ці малюнки дитячі, коли солдат розуміє, що він захищає. Також гості запропонували учням примірити бронежилет та каску. Серед охочих особисто відчути вагу бойового спорядження – дев'ятикласник Славко. Хлопець був першим, хто ризикнув перевірити власну витримку. Хотел представить, что это такое, как вот чувствуют себя военные в АТО. Вот, хотел почувствовать то, что они чувствуют каждый день. Достаточно тяжело. Вот я поставил буквально 5-7 минут и понял, что это достаточно тяжело. Я мог бы дольше простоять, но я понимаю, что вот военные, они и бегают в нем, и они находятся, они даже в нем вот спят, как говорили. Уроком зустрічі задоволені як самі гості, так і діти. Вчителі запевняють, подібні бесіди найкраще допомагають виховувати справжніх патріотів. Вікторія Чернявська, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.